Безпека понад усе. Жителі околиць Дніпра скаржаться, що ввечері страшно виходити на вулиці. На Західному люди кажуть, це може бути небезпечно. Олена живе у цій багатоповерхівці з народження. Каже, район у них темний та віддалений, тому почуваються некомфортно. Тож мешканці вважають необхідним встановити камери відеоспостереження. У нас дуже багато дітей во дворі, тому для мам, для батьків це пріоритет. Я хочу гуляти в безпечному дворі. Встановити камери за власний рахунок нереально, каже голова житлового кооперативу. Тому звернулися за підтримкою до Загіда Краснова. Мешканці кажуть, лідер громадської сили єдиний, хто завжди почує та допоможе. Ми знаємо, що дуже багато допомагає жителям різних мікрорайонів, тобто не тільки Западному. Я вважаю, це великий вклад, дякую йому велике. Безпека та спокій людей – це надважливо. Це європейські стандарти гідного та комфортного життя, упевнений Загід Краснов. Ми, коли говоримо про комфортну життя, ми говоримо про отремонтованих будинках, про благоустроєних дворах. Але при цьому ми не повинні забувати, що це, в першу чергу, може бути навіть і безпечність здоров'я і життя наших горожан. У цьому будинку камери відеоспостереження вже встановлюють на кожному під'їзді. Такі роботи проводять у всіх районах міста, каже Загід Краснов. Там, де мешканці звертаються і потребують допомоги. Громадські сили сьогодні, особливо в віддалених районах, уділяють цьому питанню достатньо уваги. Люди можуть, безусловно, всі завжди звертатися до нас, і ми готові підтримувати всіх, хто хоче в своєму дворі створити для себе определенний уголок комфорту, безпечності, уюту. Більш ніж 13 років громадська сила створює комфортні умови життя для мешканців Дніпра. Коштами власного фонду ремонтують будинки, відновлюють ліфти, реконструюють дахи і комунікації, встановлюють дитячі та спортивні майданчики, облаштовують двори. Мета всіх проєктів – покращити якість життя дніпрян, кажуть у громадській силі. У людей сьогодні єдинственна надія – це громадська сила і Загід Краснов. І ми готові допомагати, тому що ми хочемо, щоб в місті був порядок.